Антирекорди кількості ковідних хворих щодня. Результати тестів треба по 3-5 днів чекати. Медзаклади Ужгорода переповнені. Пацієнтів транспортують у інші лікарні краю. Вже є смертельні випадки. Місто виявилося не готовим до такої епідситуації. Люди налякані, адже можуть залишитися сам на сам зі своєю бідою. Страшно, звичайно, що страшно. Ну, але що робити? Треба берегтися, носити маски. Я чула, але куди положать? То вже, як казати, вирішує лікар, чи на рівні мерії. Вони до останнього мають боротися, вони оціювати будуть. Ну, люди добрі, ну куди це годиться? Хай роблять, як у Китаї, як у других странах, мобільні хай роблять. А куди гроші дівають? Оце куди гроші дівають? Стільки грошей, і вони у дороги. Де? Я не бачу нормальних дорог. Дивіться, Цілка, пуста абсолютно лікарня, ота ветеранська. Там багато койко-місць, наскільки мені відомо. Ресурси є. Бажання потрібно, як кажуть, воля. І, будь ласка, хай люди, які відповідно відповідають за це, повинні попрацювати. А не тільки піаритися. Про ріст захворюваності медики попереджали заздалегідь. Проте медзаклади потерпають від нестачі ліжкомість, персоналу, обладнання, зокрема ШВЛ та кисневих концентраторів. І це тільки початок другої хвилі, тому треба діяти негайно. Я не розумію, наприклад, чому не розгорнуті в повному обсязі ліжка, хоча б 30% ліжкового фонду. У Ужгородській районній лікарні це раз. Нам треба подумати про резерв, ми не знаємо, що буде завтра. Тому моя пропозиція на базі НТО реабілітація. Є такий центр у нас, де є умови, де можна розгорнути сотню ліжок. Влада про це повинна думати. Тобто не коли вже біда, отак пік пішов два тижні і починається оця біготня. Паралельно треба дбати про забезпечення резервного медперсоналу, тобто працювати на випередження. В першу чергу оглянути всі приміщення, які придатні під встановлення нових ліжкомісць, виділити кошти на те, щоб облаштувати їх, розконсервувати ці приміщення. Другий момент – це закупівля обладнання. Бачимо, міста, які потурбувалися про це, отримують зараз необхідне обладнання медичне, але замовляли вони його кілька місяців тому. Тому треба вже зараз замовляти це обладнання. В першу чергу мова йде про лабораторію, щоб оперативно мати можливість робити багато тестів, щоб місто мало свою власну лабораторію. А також підтримати фінансово медиків, адже на їх плечах велике навантаження. Кошти у міста є, треба їх перерозподілити. Адже у час, коли ситуація критично загрозлива, треба витрачати гроші не на дорогу бруківку чи ремонти, які можуть почекати до весни, а на протидію епідемії. Це більш нагальне питання. На кону – людські життя.